на жительство. Ми раді вітати вас в нашому бібліотечному адмінстрі. Тут щомісяця в нас відбуваються різноманітні мистецькі події. І сьогодні ми відкриваємо нову виставку. Хочемо познайомити вас з країною мрій одеської художниці Ольги Погребної. Доброго дня! Дякую за те, що прийшли таку спеку. Хочу подякувати організаторам бібліотеки, чудовому дитячому закладу і арт-пространству. Хочу подякувати нашому ПБУ за те, що ми сьогодні проснулися живі. І нашому ЗСУ за те, що вони боронять нашу землю. Що я можу сказати? Країна мрій – це про нашу Україну. Це про ту землю, на якій ми народилися, на якій ми виросли, зростали, яку ми зараз боронимо. У кожного своя Україна. В мене вона така. Це Одеса, це Миколаївська область, де народився мій чоловік, ми туди їздимо, кожен рік на пленери. І пленерні міста, які запрошують нас інші художні заклади, де ми більш приїздимо, дивимося на їх. Надійні пространства і малюнка. Хочу сказати, що пейзаж – це частина моєї душі. Просто безсюжетність в простому – це мені дуже подобається. Кожен побачить свої. Я бачу те, що відчуваю те, що я бачу. Кожен, дивлячись на роботу, бачить якісь свої спогади, своє сприйняття цієї землі, моря, нашого міста. От в даний момент ти себе відчуваєш утопійця. От на тому пейзажі туман намальований будинок, якого вже нема майже. І він залишився на моєму полотні. Я писала його чотири рази, три роботи вже не буде. Цю саму першу я собі залишила, вона дуже давня, 96-го року. І, мабуть, я не просто так її залишила. Зараз вона приємний спогад того чудового осіннього дня, туманного. І я сподіваюся, що коли ми все розплануємо, я намалюю його знову. Ну що я можу сказати? Чуєте себе комфортно, розглядаєтесь. Ваше враження буде дуже цікаво послухати. Ще раз дякую організаторам і за те, що прийшли. Дякую. Я запрошую, можливо, ще хтось хоче сказати щось у творчості Ольги. Будь ласка. Так, представьтесь. Доброго дня, я Сергій Володимир Миколаївич, голова секції живопису. Володимирській спілці художників, замголови спілки по творчості. Що можна сказати про Ольгу? Про Ольгу можна казати дуже багато, бо все це буде знаком плюс. З того, що вона, по-перше, чоловіка, по-друге, дуже класний художник. Я скажу так, що вона, я так спостерігаю за нею вже давно, і розумію, що вона дуже щирий живописець, вона безкомпромісна, так сказати. Нема того такого, як в деяких художників, зробив, щоб продати. Вона робить від душі щиро, це видно по роботі. Хотів би побажати від спілки, від секції, і побути від Вербенко, тобі творчої наслаги. Як то каже наш друг, цю фразу, хорошо оплачуємо творчість безпеки. Чого не вистачає позову художника? Спасибо тебе за виставку. І ти єдиний чоловік, який в таке трудне час успіває не тільки писати живопись, а ще й волонтерити, причому дуже серйозно. Таких, як вона. Дякую. Кстати, я хотіла сказати ще декілька слів.
про виставки. Всі справи питають, а навіщо ти робиш зараз під час війни виставки? Може, недочасно це? Я вважаю, що це от якраз зараз дочасно, тому що люди повинні бачити, помімо того, що ми бачимо в телевізорі, повинні бачити якусь красу і якесь щось нове і відвлікатися від цього дурдому, вибачте, який ми наблюдаємо за сторони. Тому я і роблю виставку. І от під час війни я написала достатньо велику кількість робот. Навіть сама від себе не ожидала, не очікувала. Так що дуже вдячна всім. Я хочу доповнити, що переді мною виступав Володимир Соколюк, він заслужений художник України, заступник нашого голови, нашої організації. Десь «Київскілз» в цьому році виповнюється 85 років. Вона налічує майже 300 членів. А Олечка поступила зовсім нещодавно, у 17-му році. І вступ в професійну творчу спілку художників дав їй великий творчий поштовх. Вона і до того була плідним художником. Але спілка її надихнула і робіт дуже багато. Настільки багато, що може робити до кожного сезону, сезонні виставки, на всі пори року, будь ласка, і от ви теж тільки сказали раз і вже виставки. Ну, я думаю, що небагато в спілці може таким, такою якістю похвалитись, кількістю робіт і готовністю завжди робити виставки. І от за цей рік у Гурі вже третя чи четверта виставка. Вже нема ліку цим виставкам. Виставка навесні Надеці Грушевського чудово була, портрети героїв, назви «Час героїв». Це не просто абстрактні портрети, а конкретних людей, які залишили свої мирні справи і стали добровільно на захист нашої країни. Чудова серія портретів. І зараз вони демонструються, становляться в залах нашої спілки на Грецькій, поруч з пейзажами. Виставка називається «На різні землі, на своїй землі». Так що Олечка правильно сказала, що час війни в неї нема депресії, а навпаки, чим більше справ, тим більше часу і тим більше вона встигає. Це просто дивовижно і заслуговує на вдячність, на найкращі на. Ми з Оксаною зустрілися одним із героїв виставки. Приїжджав хлопець, капітан. Да. Ми з ним фотографувалися, розмовляли, спілкувалися. Оксана була свідком. Він був тоді, коли було відкриття, він був на завданні. А тут приїхав і прийшов на виставку, і дуже було цікаво з ним спілкуватися. Дуже цікава людина і терпліва. От як наша молодь сьогоднішнього дня. Цвіт нашої нації. Дуже чудовий парень, хлопець. Капітан дальнього плавання в такому житті, в мирному. А зараз він капітан артилерійського катера, який приймає участь в ССО. ССО – це спецоперація. Дуже цікава людина, такий красивий, такий розумний, ще вишуканий, дуже красивий. І правильно сказав Володимир Соколюк, що Оля за свою волонтерську діяльність отримала державну нагороду, президентську почесну відзнаку за оборону України. І дуже скромно. Так що вона у нас один раз. Я дуже рада, що Олечка зробила тут виставку в новому для нас на спілки просторі. Будемо мати на увазі, що він такі є в Одесі. Спасибі організаторам. Я скажите немножко, что это за места, ваши любимые, по памяти вы рисуете и на плане? Ну, для Владимировича мои любимые места. Николаевская область, это Очаков, это Одесса. Я по памяти не пишу, в принципе, но не эти работы. Это пленарная деятельность, вот эти все работы. Это было написано на жизнь.
Я починаю, якщо я пишу на пленері, я починаю на пленері, потім я закінчую це все вже сьогодні. Ну, це пленерне робота. Ну, міста, які мені б'є. От всі міста — це Синюшин Брід. Старовинне казацьке село Миколаївської області. Там був колись кордон Польщі і Лівобережної України. Дуже цікаве місто там. Воно 1735 рік, іде вже така офіційна спогади про нього. А там дуже красиві міста. Там скали, ріка чудова, Синюха. Тобто воно називається Синюшин Брід. От це старовинний млин, який з радянської влади чимось завадив, там плавка гранітна, там вообще какие-то великаны его построили. А где-то на Буке есть? Нет, это Синюха. Это Синюха при том Буга. А вот это Стрибцев? Стрибцев — это Сетнев, Чернігівська область. Мы были в 19-му році там на пленері восени. Зараз там після окупації не дуже приємне місце. Там була окупація, там все розорено зараз, наш будинок художника зазвав штраф багато. Чому, як ви розумієте, куди прийшов російський мір, там ні міра, ні життя. Так що варвари в поході. Це затока. Затока. Думаю, вже цього хатинки немає, бо там... Я думаю, що зараз там і до готелі, я думаю, жили немає. Це станція Кароліна Покаса. Я думаю, що там, я не впевнена, що є інше, що там було рядом. Це, звичайно, не цей дом, який... Так, це дом, який... Це молода гвардія, от верхній. Ми зараз там теж були, теж були на пленері, однодневно. До дня запису. Все у Зайнівка, місце, де я живу. Я живу на Сертувальні, через дорогу від мене. Люблю зимове море, як це не дивно звучить. Видите, ваша картина вже можна навіть назвати історичною. Ну, я об этом говорила, що художник — це не добрий такий сенс. Це не я сказала, це сказала мій друг, але це зараз так і є. Шановні друзі, ви знаєте, дуже приємно. Я дякую бібліотеці, яка проводить такі заходи. І дуже приємно побачити, що в нас наш такий трагічний час, коли на фронті гинуть люди, коли війна набирає таких страшних, жахливих форм, і там тримається справді воєнний фронт. А ось отут такі люди, як пані Оля, тримають мистецький фронт. І це так зараз необхідно кожному з нас. От я зайшла, подивилась на ці картини, і, знаєте, мене зразу охопило такий якийсь спокій. Спокій душевний, коли ти бачиш прекрасні пейзажі. І подумала, що кожен на цих картинах пані Олі може згадати своє дитинство. У когось воно пройшло біля моря, у когось воно пройшло біля річки, у когось воно пройшло там десь степ. І ти зразу повертаєшся туди і думаєш, Боже мій милий, яка прекрасна наша країна, наша Україна, наша Одещина, і які прекрасні у нас люди, які не опускають порог, які творять, і дай Боже, пані Оля, вам ще здоров'я, натхнення і прекрасних картин. Тут вже говорили про виставку пані Ольги, яка називається «Час героїв», яка зараз крокує Одесою, потрошки то там, то там. І хочу вам анонсувати, що з 24 серпня ця виставка буде експонуватися тут, в цьому залі. Також ви зможете прийти і подивитися. 24-го буде її відкриття. Це така маленький анонс. «Час героїв» — це справжня сьогодні, сьогоднішнього часу. Тому що прості люди, які просто ніколи не займалися воєнними справами, вони все закинули і пішли захищати своє місто,
коли кажуть, от коли прийдуть сюди, от тоді ми підемо захищати. Не треба чекати, коли прийдуть сюди. Треба захищати отам. І багато людей, вони скептично відносяться до цього. От ці розмови, що це не наша війна, це міжнародний заговор, це так смішно звучить, що земля, яка воює з Росією, не так однозначно. Тут все однозначно, все зрозуміло, що багато років поруч нами жили люди, які були заздрісні, підлі. І от вилізло їх нутро, насправді, наверх, і так поперло, що ніхто не очікував, хто вони насправді. Всі думали, що ці часи середньовіща вже давно минули. Оказується, ми в них занурились знов. Оці інквізиторські пики, які вони над людьми осуществляються, жахливо дивитись на тих людей, які після цього вирвали з того полону. Я бачила декілька прикладів, і, на жаль, звісно, таке не забувається. Так що кожен должен розуміти цей час і себе в цьому часі. Це моя думка, але я гадаю, що якщо б інші не думали так, як я, тут було б вже не буче, а щось гораздо страшніше. Тому що коли я казала, що Одеса багатий город, нас не залишить спокій. Всі казали, нічого, вони прийдуть і принесуть нам інтелігентний розговор. Ну от, ви бачите, що вони несуть. І оці розрушення – це варварство. Куди вони цілили, в нас не стосується. Вопрос, куди вони влучили. Причому я хочу всім побажати здоров'я та перемоги. Я гадаю, що зараз це два таких бажання, яке має бути кожне. Щоб ми все побачили, щоб побачили, як та русня вже нарешті відчепиться і перелокне, і щоб все було країною мрій. Тої країни, яку ми заслуговуємо, щоб ми від все відбудували і зажили і наші діти, і наші внуки, зажили тим життям, яке ми заслуговували. Тому що ми крепка нація, ми маємо право. Дуже вдячна молоді, яка прийшла. Ну, так що я гадаю, що все. Якщо питань нема, роздивляйтесь. Вопрос такий казав. Як довго ви пишете, ну, яку-нибудь картину? Ну, приблизительно. Ну, це, забавно писати. Есть пишутся месяцами, которые... Есть, которые можно написать за час. Есть, да, да, которую я могу писать півроку. Есть такие, что я ее вроде как залишаю, а потом до неї повертаюсь. Бачу щось те, чего не побачила в першому сеансі. Ну, как правило, портрети пишуться легко. Особливо, коли ти відчуваєш натуру. Коли ти бачиш ту людину, коли ти її знаєш, і коли ти відчуваєш внутрішній стан і мир. Портрети пишуться дуже складно. Хоча важкі люди пишуться довго і довго. Ця виставка «Час героїв» я написала на одному дубі. І це нескінчаємо така та виставка, тому що я кожен раз зустрічаю нових людей, яких би я хотіла знову намалювати. Зараз 18 там третя, і в роботі ще три. І я так розумію, що це не все. Все ще буде. Так що, отак. Коли ми готували цю виставку, ми десь здивувала одна мисль. От ми були в майстерні нашій мистецькій. І кожну картину, роботу, яку ви показували, вона кожна робота обладає своєю харизмою. І я, ви бачили, я хотіла і ту взяти, і цю взяти, але ми питалися, щоб у нас була цілісна ансамбль. Я маю надію, що ви у нас і будете частіше виставлятися. І я прошу дуже вас, ваша робота, коли я бачила, от це чорно-білі, чорно-красні портрети, на чорно-красному фоні. Зробіть, будь ласка, цей, бо вони чудові. І ми маємо нагоду виставити, здається, для наших читачів. Це дуже буде яскраво. Треба мати натуру на цих портретах. Все... Ми вам все знайдемо. Пані Віса каже, це мій автопортрет і портрет моєго чоловіка. Називається «Червона – це любов, а чорна – це журба». І вони як два трансформери. Ну, коли я на нього зла, я поворачуюся до нього закону.
А коли я до нього добре ставлюсь, то я дивлюсь на нього. Ну, от зараз він так немножко мене дратував, і я до нього, від нього поки відвернулася. Ну, це було б цікаво зробити сімейні пари от, для цього проєкту. Іменно сімейні пари, які якби харизматичні. Живуть багато років і, ну, в Одесі є цікаві. Багато цікавих людей. Я думаю, можна знайти. Можна взяти. Дякуємо всім.